Час допомагати. Це історія про вітчизняного виробника одягу, який ще кілька тижнів тому успішно продавав колекції в різних куточках України і світу. А зараз, попри призупинку виробництва нового асортименту, з кожного продажу віддає половину зароблених коштів українській армії. Дніпровський бренд, якому вже неодноразово дякували на фронті, та до чого тут українські гуси, Ольга Величко розповість. Зелені у нас дуже хороші на літо, 990 вони коштують, тут дуже якісний льон і ось такі. Щомісяць тому ці сукні шили до літнього сезону. З принтом чи однотонні, ляні чи з бавовни – на будь-який смак. Проте новій колекції у світ моди вийти не судилося. Плани змінила війна. Пані Ольга знайомить із їх сімейним бізнесом, який працює з брендом «Гусак Мейд». Трикотажні костюми, худі, футболки, кардигани. Є ще трошки брюк, які різні. Ось брюки палацо з штапельні, з дуже якісного штапеля. До цих чорних вони залишились у розмірі М і одне. Є така, зараз я... Піду, така кофтиночка, яку можна носити. Це теж дуже цікаво, виходить комплект. Це можна. Ну, і такі, таких кольорів, теж палаццо, брюки. Ці речі далеко не весь асортимент бренду. Однак з першого дня війни Росії в Україні виробництво одягу довелося призупинити. І з того ж моменту «Гусак Мейд» вирішив допомагати армії. На більшості речей, що залишились, знизили ціну. А половину грошей від продажу переводять армії. 50% від продаж – це прибутку нам нема. Але ж ми все це купували, все робили ще в мирні часи, тому ми не будемо рахуватися з грішми. Український виробник одягу на ринку з 2015 року. Дизайн, розробку та пошив кожної спідниці чи футболки – це справа рук доньки Ольги Наталі. Гусаки на бірках – також її авторства. Родзинки дизайнерки, лаванда, гори чи родинне дерево на одягу вручну теж малює Наталя. Є один такий блакитний, він великий такий. Дуже. Його можна навіть, якщо невеличкого зросту, то можна як сукню носити. Наталя була вимушена виїхати за кордон. Зараз вона в Італії. Проте й звідти не припиняє створювати нові ідеї для свого бренду. Все, що відбувається, цей жах, який відбувається зараз, це буде поштовхом для українців змінити їх життя і зробити щось краще. І, до речі, зараз у виробництві футболки з українськими принтами, з українською тематикою, дуже якісною бавовни і, звичайно, розписані власноруч. Мати Наталі розповідає, за місяць війни замовлень небагато, але й кільком клієнтам завжди раді. Замовили футболки, яких тут я вам не можу показати, бо вони вже були виготовлені в Італії дизайнером нашого бренду, Наталкою. І вони з такою символікою українською, там соняшник у кольорах українського прапора. Кожна футболка коштує 30 євро. То ось ми, 30 євро, якщо все це буде, то ми вже можемо віддати. І худі в Америку хочуть, тут ще ми виясняємо шляхи, як це можна переслати. А ще «Гусак Мейд» зігрів наших хлопців. Бренд шиє й шапки. Уже передали на фронт декілька десятків. І ми цьому дуже раділи, що хоч щось їм згодилось, як згодилися наші бананки, які просто знаходкою були, бо їм треба було, щоб на поясі було, і щоб можна було легко діставати туди-туди, турнікет кладуть, і всяке те, що саме коли наші воїни йдуть на завдання. Підтримати вітчизняного виробника, а головне – допомогти нашим захисникам. Можете й ви. На сторінках у соцмережі бренду обирайте свого гусачка.
Разом з вами тримають тил Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».